У Кам'янському почали імунізувати медиків. Першими отримали щеплення працівники 7-ї міської лікарні. Вона опорна в боротьбі з коронавірусом. Продовж дня мобільна бригада зробила щеплення 70 людям. Детальніше далі. 70 медпрацівникам Кам'янського зробили перше щеплення від коронавірусу індійським препаратом AstraZeneca. Спеціальна бригада медиків Дніпропетровщини впродовж дня працювала у 7-й лікарні. В першу чергу це ті, хто на передовій. Це реанімація, це інфекційні відділення, це терапія, яка приймає хворих. В першу чергу лікарі і сестри, санітарки. Перша хвиля – це ті, хто кожен день стикається з ковідом. Вже зробили щеплення і анестезіологіня Анні Закутайло. Жінка працює з хворими на ковід від самого початку пандемії. Після уколу, каже, почувається добре. Лично я дуже чекала вакцину, зовсім не боюсь. Потому что от прививки на аппараты ВЛ не попадешь, а вот от коронавируса попадешь. Поэтому я очень ждала, я очень рада, что она к нам доехала, и мы все сделали прививку. Вже за 4 тижні медики отримають повторну дозу препарату. Після того, як провакцинують працівників опорної лікарні по боротьбі з ковід, перейдуть до 2-го етапу щеплення. На 2-му етапі будуть щеплені інші працівники інших лікувальних закладів, які надають згоду, люди старше 80 років та соціальні працівники. Вакцинуватися дуже важливо, тому що вакцинування сприяє розвитку колективного імунітету. Це нам дозволить побороти коронавірус, так як, на жаль, в нашому місті також спостерігається деяке збільшення кількості пацієнтів із коронавірусною хворобою. Усього в Україні уклали контракти на поставку 15 мільйонів доз вакцини, 12 з котрих, за словами міністра охорони здоров'я, вже підтверджено. Це препарати Covishield – 2 мільйони доз і Novavax – 10 мільйонів. Виробники інших вакцин, зазначив посадовець, зривають терміни поставок препарату в Україну. Анна Шостак, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».